хитрих речах, тільки те дає результат. Ну, можливо, наша недавня історія так само показує ці всі речі. Прошу далі. Швидкість. Якщо втрачений момент, тобто, знову ж таки, давня китайська стратегія постійно наголошувала, що навіть якщо ти не зовсім готовий, але завжди потрібно діяти швидко. Бо занадто довге думання, воно ні до чого хорошого не проводить, ти втрачаєш свій момент. І ніколи довготривалість не приводила ні до якого хорошого результату, тому що виснажуються сили людей, виснажуються ресурси. От. І я навіть знайшов це до князя Данила Галицького. Давайте. Чого? Ой, блин.